Или я думал, там на Власенку. Ну, час від часу можна. Да. Ну, я ж просто, щоб... Да. Я просто, щоб діалог був, да. Да, я спілкуюся якби з вами, а дивлюся тут. Да. Ні. Громадський активіст, депутат. Можете, да, громадський активіст або депутат чи час районної ради. Ну, як вам буде зручно. Так, все. Ви телефон виключили? Все, ви на режим польоту вже як декілька... 10 хвилин вже стоїть. Все. Можемо починати. Не чую. Да. Вітаю. В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. В мене в гостях сьогодні Кирило Дороленко, громадський активіст, депутат. І говоримо ми про героїв Крут, про історію та сучасність. Вітаю, пане Кириле. Вітаю вас. Вчора ми відзначали День пам'яті героїв Крут, день, який став загальнонаціональним, всеукраїнським днем. От хочеться заглибитися трошки в історію. Хто ж ці герої Крут і що ж все ж таки відбувалося того далекого 1918-го року. Так, я дам невеличку історичну довідку, щоб ви орієнтувалися. В 1918 році радянська імперія почала наступ на ще ненормально сформовану молоду Українську Народну Республіку. І знаючи, що відбуваються там політичні проблеми, що Центральна Рада не сильно могла там впливати на всю територію, яку охоплювала на той час Україну. Вони прийняли рішення захопити Київ і почався наступ на Київ. В Києві на той час не було серйозної боєздатної армії, тому що наші українські соціалісти, так, під приводом Вінниченка, вони вважали, що Україна нічого не загрожує в військовому плані, і що треба просто створити українську міліцію, за рахунок української міліції, типу, підтримувати там громадський порядок там в містах. Я не знаю, як він хотів через українську міліцію підтримувати в селищах, в маленьких містечках. Ну, таке от було бачення. І пішов наступ на Київ серйозними частинами під проводом Муравйова. На той час там умовно навіть 5 тисяч військ, які нараховувалася армія, вона вважалася досить потужною силою, тому що в ті часи зброя це були там умовно кулемети, панцерники, бронепотяги, гвинтівки. Ось. А їм протистояли там невеличке з'єднання боєздатних частин, які там нараховували 200-300 чоловік, плюс українська військова школа, це юнаки в більшості своєї. Ну це кадети, так, сучасні? Ну їх називають юнкера, кадети, але там дивиться, яка історія склалася, що коли радянські війська наступали, то деякі залоги, там, наприклад, місто Ніжин, вони там переходили на бік там, ну, якби радянської влади, тобто вони говорять, ми не готові воювати з пролетаріями, ми займаємо нейтралітет. Уявіть собі, да? То одна частина українців воює, бореться, а інша частина українців займає нейтралітет. Тобто дає можливість людям, які не збираються ніякого нейтралітету займати, захоплювати територію України. Ось, і склалася така річ, що під станцію Крути були направлені саме спочатку кадети і частково українські військові сили, так? А потім в Києві були набрані добровольці, юнаки, які стали допоміжним курінням січових стрільців. Це саме 116 юнаків, які зголосилися піти в бій, їм там було... То там, ну, шостий клас закінчував свого навчання. Це саме ці добровольці, які своєю звитягою захотіли боронити Київ. Їм дали зброю, їм дали там небагато набоїв. Умовно, за день-два вони пройшли невеличкий вишкіл і сіли на потяг і приїхали на станцію Крути. Приїхали вони на станцію Крути от в кінці січня. І оці бої вони розпочалися там, кому буде цікаво, можуть детальніше прочитати там в книжках. Їх дуже зараз багато статей написано. Це було там декілька діб, вони були ці події. І радянські війська там звітували про те, що вони саме захопили Крути 29 січня. Але насправді Крути ще стояли до сьогоднішнього дня. 30 січня ще відбувалися бої, події під Крутами, були бої. І от тільки там вечором 30 січня там хлопці відступили на Київ.
Ось, і от в цих подіях розповідається про те, що велика армія, да, там, радянських там, матросів, які пройшли там бої, були досить сучасно озброєні, у них були панцирники, бронепотяги, у них були гармати. І проти невеликої кількості юнаків, реально, яких там більшість були втомлена боями, які були до цього, і добровольцями, які там умовно тиждень в руках тримали зброю, вони не були досить, знаєте, там боєздатними. Але от вони дали бій під Крутами, і тим самим вони зупинили рух радянських військ на Київ, що дало змогу Українській Народній Республіці провести перемовини в Брест-Литовську, де була визнана українська держава, що дала можливість в лютому місяці вибити большевиків з Києва і звільнити Україну. Це дуже таки важлива була подія. І знаєте, щоб ну, якби орієнтувалися, багато говорять, от діти стояли там, боронилися, там треба плакати, треба сумувати в цей день. Але я вважаю, що це ми повинні це переосмислити, тому що це подвиг людей, які боролися за майбутнє. Це показник того, що вони титани того часу, що вони вийшли виключно на високо яких там моральних, ідеологічних своїх там цінностях для того, щоб дати бій цій навалі. І ризикували своїм життям. І так склалося, що вночі 27 студентів вони заблукали під час відступу, прийшли на станцію Крути і попали в полон в радянські війська. І наступного дня їх розстріляли. І коли їх розстрілювали, хлопці заспівали «Ще не вмерла в Україні, ні слава, ні воля». І оцей подвиг, він лишився в історії української нації, в історії української державності, тому що їх потім перепоховали на Аскольдовій могилі. І саме на цій могилі багато людей приймало таке от рішення, що вони повинні помститися радянської владі, радянської військової агресії і боронити Україну. Потім, спілкуючись з ветеранами Української повстанської армії, спілкуючись з людьми, які їхні батьки були там в українських січових стрільцях. Саме події під Крутами в 20-30-х роках, знаєте, вони вдохновляли нашу молодь для того, щоб боронити і боротися за незалежність України вже під час Другої світової війни. І це дуже важливо, що у нас в історії з'явилися оце героїка, оцей пантеон наших героїв, які сталися там умовно 100 років тому. Це для історії це невеликий час. Але їхній вчинок, їхній чин – це дав можливість появлятися новим героям вже під час Другої світової війни. Потім про Крутян не забули і під час, вже коли ми отримали державу, коли ми стали незалежною Україною. І, на жаль, нам приходилося десь 20 років боротися за те, щоб це свято почало святкуватися на державному рівні, і з 2013 року, тільки був прийнятий законопроект, я дуже радий, що мав відношення до всіх цих подій, щоб саме крутян вшановували в місті Дніпрі. Ну, з 2011 року активно приймав в цьому участь, і наразі маю надію, що українці про це не забудуть, і вже українська влада, вона віддасть ну, серйозну шану цим молодим хлопцям, які виключно, не знаю, на своєму там героїзмі боролися проти професійних військ. Ну, дивіться, герої Крут – це, ну, скажімо так, я повторюся, вибачте за тавтологію, це герої, так? Це сучасні на сьогоднішній день герої України. Так. Чому тільки, ви говорите, в 2013 році на державному рівні почали їх шановувати? Щодо цього Україна незалежна вже майже 30 років, да, на той період. І дуже, дуже дивно, ще одне таке підпитання до цього. 13-й рік – це ще при Януковичі, правильно? Тобто так. Щось таке… Я можу пояснити вам, що трапилося. Ми повинні зорієнтуватися, що в 91-му році ми стали незалежною Україною по назві, але на той час нам треба було пройти дуже складну історичну
ну, буремну таку, я не знаю, ну, життя або період часу, для того, щоб ми зрозуміли, що ми дійсно ті, ким ми називаємося. Тому що назва мала таку, а сутність ми залишилися в радянській Україні 2.0. І тому уявіть собі, ви виходите в незалежну Україну, а у вас в підручниках, у вас в стереографії, наприклад, про Крутян говорилося умовно, що одною строкою відбув собі під Крутами. Не було ніяких досліджень, не було ніяких там, знаєте, заглиблень в історії Української Народної Республіки. І тільки з часом, з роками незалежностями, з кожним днем, поки ми є самостійні, поки у нас є своя окрема влада, парламент, президент, поки ми можемо самі бути господарями на своїй землі, ми можемо вивчати свою історію, піднімати її з підвалів, збирати його з пам'яті тих людей, які опинилися еміграції, і знаходити ті крупинки історії, з'єднувати них і освічувати вже сучасну молодь. До цього моменту про це нічого не говорилося, про те ніхто не знав. Ми знали, що десь там воно було, було б і під Крутами, отут Аскольдова могила, там, і нам треба на це все передивитися. І поки держава становилася українською, не радянською, да, потрібно був час. Чому саме в 2013 році? Бо в 2012 відбулися вибори у Верховну Раду. І українці проголосували за націоналістів, і націоналісти мали можливість писати законопроекти. Ну і я був помічником одного народного депутата, який подавав цей законопроект про вшанування героїв Крут в Україні, який прийнят був, проголосований і офіційно підтриманий вже навіть при часи там Януковича парламентом. Це говорило про те, що ми вже тоді починали тиснути на тодішню владу, яка вже змінила повністю вектор від європейського в бік Росії. Яким чином вшановується пам'ять героїв Крут? Це, не знаю, покладання, це молебні якісь, ще щось? Ну, як це відбувається на державному рівні? Дивіться, в Україні вшановувалось воно хаотично, немає там, знаєте, чіткого правила, як це робити. Наприклад, державного сценарію. Так, державного сценарію. Наприклад, коли ми починали це, ми робили смолоскипний марш. У нас було завжди це 1 січня, і героїв Крут – це смолоскипна хода, тому що 1 січня – це провідника Української повстанської армії, організації українських націоналістів Степана Бандери, да? А 29 січня це вже було студентство, це були юнаки, це була молодь, і ми говорили, що це от якраз для молоді свято, і ми повинні орієнтуватися на молодь, розповісти про те, як ці люди в ті часи, ну, в тих умовах чисто, ми хочемо бути схожі там на гайдамаків наших. Тобто вони силалися на ту історію, яку було до цього, розумієте? Не могло просто так взятися там і з'явитися українство. Воно було в часи розтягнуто. І хтось знав про міфи про гайдамаки, хтось згадував Хмельниччину, хтось згадував там Святослава Хороброго. І на основі цих людей вже вони формували цю героїку, яку зараз ми з вами формуємо в сучасній Україні. Ось, хтось просто збирався на молебень, хтось просто приходить і покладає квіти, хтось виїжджає на станцію Крути, хтось ставить театралізовані бої, реконструкції цієї битви під Крутами, розумієте? Ось, в Дніпрі воно теж з рік в рік воно по-різному, в залежності від ініціативи, наскільки молодь хоче це зробити, наскільки цікаво владі це свято, наскільки воно важливо для нашої історії. І кожне місто воно робить по-своєму, тому що ми повинні орієнтуватися, що у кожного міста була своя історія, свій менталітет, свій підход до різних свят. Ну, тобто, все одно все робиться для того, щоб підтримати оцю пам'ять про Крут. Звісно, я вважаю, що поки ми будемо існувати як держава, ми повинні знати, що у нас є свої герої, у нас є свої свята, у нас є там свої визначальні дати, у нас є День Соборності, як з Луки, так? У нас є Крути, у нас вже створилася нова героїка – це кіборги Донецького аеропорту, у нас вже є там День Героїв в травні, так? У нас є День Конституції, День Незалежності, 14 жовтня – це наше вже старе, але нове свято, тому що воно визнано на державному рівні трішки пізніше, ніж ці інші, так? Це День захисника України. Ось, і це дуже важливі такі речі, які от вони тільки з'являються. Це говорить про нашу умовну молодість,
Але з іншого боку, ми рухаємося в правильному напрямку, тому що це наша ідентичність. Тим самим ми відрізняємося від наших сусідів. У мене виникло по ходу запитання, не хотіла його ставити, але щось воно мене так турбує. Не знаю, можливо, ви знаєте відповідь, і я чогось не розумію, але воно лежить на поверхні. Кожне свято державне, там, День Незалежності, День Прапора, там, День Злуки, ну всі-всі-всі державні свята, чомусь влада, будь-яка влада, яка є там, ну, в Дніпрі, я зараз говорю про Дніпро, приносить квіти до пам'ятника молодого Шевченка. Чому саме Шевченка і в чому оця, можливо, ви знаєте, історія покладання оцих квітів? Ну, тобто, не знаю, коли була там влада там, партії регіонів, так, вони сумними обличчями завжди, навіть на День Незалежності, сумними обличчями вони покладають ці квіти, ніби вони когось хоронять. От звідки ця традиція і чому саме до молодого Шевченка? Я, якби... Ну, не застав так жорстко, да, радянські часи, але я впевнений, що це традиція з номенклатури, з радянського того союзу, коли треба було піти покласти під ідола квітки якісь там, або зачитати якусь прокламацію, згадати видатні там труди Леніна, Маркса і, типу, от постави покласти або вінки, або квіти. І я ж пояснюю, що ми отримували державу, але повністю, як вам це сказати, от той, от, не знаю, там, етикет радянський, да, можливо, от ці всі символи. Традиції, так? Ну, я не можу назвати це традицією. Це така, от, знаєте, коли містерія якась відбувається, от вони всі перейшли з цих радянських часів в українську владу, в українську еліту. Щоб ви розуміли, просто ви, коли стикнетеся з владою, у них є на кожен рік розплановані свята, що і хто повинен як робити. І от вони просто беруть цей паперець, і вони змінюють просто 19 на 20 рік. І все, по датам воно приблизно однаково виходить. Можливо, там адміністрація президента надійшла якесь нове розпорядження від святкування тих чи інших державних свят. Але вони нічого не змінюють. У них немає людей, які були б цікаво розповісти цю історію по-іншому. Мені цікаво, щоб на це свято прийшли люди. Ну і ви собі там крутить будній день. Умовно, там о 9 або о 10 ранку зазвичай вони це роблять, так і на Злуки, так? Люди, більшості українців, знаходяться на роботі. І вони просто офіційно прийшли, поклали квіти разом зі своїми чиновниками, які там з інших там районних рад або всяких там комунальних підприємств зігнали, поклали квіти, ми відзначились, ми вшанували, все, пішли займатися далі. Якщо б влада була орієнтована не на себе, а на людей, то будні дні, то я б намагався зробити максимально після робочого дня, щоб більшість українців були долучені до цього свята, щоб вони могли прийти теж все вшанувати, але в них просто там покласти квіти і поплакати, розумієте? Бо у нас є дні, коли є плакати, але треба робити дні, коли не треба плакати, треба мати, знаєте, таку от гордість за те, що відбулося, що наші малі дали бій там професійній армії. Ну це ж непогано, це ж показує звитягу українського народу. Да? Тобто це непогано. І це говорить про те, що ми не втрачені, що у нас є багато можливостей залишитися в майбутньому. Бо вони боролися за майбутнє за наше. Вони зупинили напад Муравйова на Київ. І від того пішло дуже великий ланцюг, який змінив історію нашу, в якій ми зараз живемо з вами. Та? І ну, це важливі речі, але оцей офіціоз, оця вся штука, ну, вона передалася від радянських часів. І ми це поборемо, дайте просто час. Ми просто відійдуть ті люди, які привикли жити протокольно, прийде молодь, прийде нові наші вже люди, які народилися в незалежній Україні, вони не будуть розуміти, що таке Радянський Союз, і вони повністю змінять підхід до святкування, до вшанування. Ну, дай Боже. Серйозно говорю. Дай Боже, да, ваші слова та Богу в вуха, щоб чесно, так і все змінюється, тому що говорю, цей протокольний, чому молодий Шевченко? Тому що Шевченко це був єдиний дозволений в радянські часи, визнаний типу умовно робітнічно-селянський поет, який боровся проти там умовно якогось феодального російського імперського устрою, розумієте? Він був дозволений, це молодий і старий Шевченко. Два пам'ятника нам ставили. Скажіть, будь ласка, скільки ви ще знаєте пам'ятників українських, які були приурочені до цих речей? Тільки в 2017 році ми поставили пам'ятник хрест Української Народної Республіки, да, тобто акту Злуки, там, де січових
стрільців, 14 вояків загинули саме в місті Катеринославі, Січеславі, так? І то влада намагається ігнорувати цей пам'ятник, і вони ходять до Єврницького, да, до умовно людини, яка має відношення до історії і доказатства. Тобто вони не можуть піти до цього пам'ятника, бо у них або протокольна служба на не розуміє, на що це або робить. Або не знають про цей пам'ятник. Вони знають, тому що приїжджали, відкривали його разом з нами. Позиція. Позиція, вони не можуть прийти до українського пам'ятника. Отак от. Те, що стосується, от я буквально вчора проходила під Новим мостом, оцей, ну, я не знаю, мурал, да? Ну, не мурал, а оце графіті, так, яке там є про кіборгів. Так. Як там зараз історія складається? Тому що я ще бачила замальоване, оце не замальоване, а білим щось там таке. Так, да, ми намагалися, ми його, ну, хтось святкував факт злуки, у нас на той день, це ми залишаємо аеропорт Донецький, ми хотіли намалювати графіті, яке призначалося, ну, присвячувалося кіборгам і Донецькому аеропорту. На жаль, охорона ТРЦ не дала нам це можливості закінчити. Зараз у мене йде бюрократична така тяганина. Я подаю до органів влади, щоб вони мені написали, або вони заперечують, або не заперечують. Так? Якщо вони заперечують, ми його все одно закінчимо, якщо вони не заперечують, ми його також закінчимо. Просто, ну, щоб показати приклад вам якоїсь невеличкої історії, да, що, от, дивіться, ми зробили все, що могли, от ми його домалюємо. В будь-якому випадку він буде домальований, просто нам треба там тиждень-два, щоб порозумітися з Єврницького 75. Все. Все залежить від волі Єврницького 75, все, нічого більшого. Тому що, ну, чисто їхній інспектор приїхав, там виписав адміністративний штраф, сказав, що ми щось порушуємо, потім я йду в КП «Благоустрій», говорить, ми не бачимо тут порушень. Ну, ну, тобто вони один одного не розуміють, і немає нормальної нормативної бази правової, де ми могли в неї працювати, де я можу спокійно в рамках якихось там законів, норм і там, не знаю, рішень в себе це, ну, все зробити правильно. Ну, якщо ми вже заговорили про кіборгів, то хочеться провести паралелі, да? Бо, ну, останнім там часом, останні там 2-3 роки говорять про те, що герої Крут – це перші кіборги України. Так це чи не так? І от я хочу, щоб ви завершили, відповіли на це запитання і завершили наш ефір. Чи потрібен був той бій під Крутами? І чи потрібен був Іловайськ, Дебальцево, аеропорт? Я можу для сказати, української нації, да, це вже наше типу переосмислення Крутів сучасне, так, що це кіборги, це хлопці, і чому їх проводять паралель саме з кіборгами, тому що вони знаходилися на станції залізничної, це такий транспортний вузол, і аеропорт, це такий транспортний вузол, але більш сучасний, так. Це малі хлопці, які не мали достатньо озброєння, вони були недосвідченими, хоча в аеропорту стояли вже більш-менш регулярні частини військ, але ми на той час не вміли, там у нас не було досить багато часу війни, і добровольці, які туди прийшли, не можу назвати, що це суперпрофесійний там спецназ, або там СЦО наше, да. То тому провели паралель, що вони саме там довго стояли, затримали війська Муравйова. І це як приклад того, що аеропорт стояв там 242 дня. Ну, це приклад нашої мужності, нескореності. 244 хтось. Ну, хтось 44 виписує. Я знаю, ну, як би офіційна, ну, дата, да, пишуть 242, ну, я знаю, що 244. Тобто, ну, мій знайомий з Дніпра загинув саме в бою під аеропортом. І друзів багато, з які там були. Ось, і, ну, я рятуюсь. І момент такий, що нам не те, що нам було потрібно Іловайськ, це не наше було рішення. Рішення Іловайськ зайти і утримувати, звільняти українську землю, це правильно. Але на той час, коли вторглися регулярні російські війська і створили нам котли, це, звісно, вже не наше рішення. Наше рішення, щоб українці гинули. Це прийшло із, ну, як вам сказати, із-за кордону. Тобто бій під Крутами він був потрібен, бій за Донецький аеропорт він був потрібен, бій за Дебальцево він був потрібен. Тому що все-все дає нам можливості зараз в вашій студії, я говорю українською мовою, зараз я можу тут виступати, зараз я можу говорити про крутян, а не про війська Петлюри, як вони подавалися там
в радянській історіографії українська контрреволюційна буржуазна армія, розумієте? Тобто не в тій парадигмі ми повинні говорити, ну, ми можемо говорити не в тій парадигмі, тому що ми відстояли свою зараз самостійність. І для нас це важливо, тому що якщо ми не будемо боротися за свою державу, за свої ідеї, за своїх героїв, то, в принципі, ми зникнемо як народ, як нація, як щось, ну, от просто як люди, я не знаю. Може, будемо теж називатися українцями, але, по суті, ми будемо не ними. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Дякую, що розповіли нам про героїв Крут, про сучасних героїв. З вами була Наталія Гейман, прес-центр телеканалу «Відкритий» ще продовжить свою роботу. А я вам хочу сказати, щоб ви пам'ятали своїх героїв, щоб ви їх шанували і пам'ятали, що Україна в нас одна, іншої в нас не буде і потрібно її відстоювати навіть ціною власного життя. Хоча помирати точно не хочеться, хочеться в цій країні жити і працювати. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава!